Історія, про яку йтиметься в наступному сюжеті, потрясла американця своєю неймовірністю. Минулого четверга усі, хто мав можливість посеред дня дивитися телевізор, були прикуті до блакитних екранів. Головні телевізійні канали у прямому ефірі показували повітряну кулю, яка летіла у небі Колорадо. Підозрювали, що у цій кулі був 6-річний хлопчик, який випадково туди заліз, коли батьки надували гігантську іграшку на своєму подвір'ї. Але вже до вечора з'ясувалося, що хлопчик живий і здоровий. Весь час, поки поліція та рятувальні служби ламали голови, як його врятувати, він ховався вдома. Пізніше стало відомо, що усю історію батьки придумали та організували навмисно, щоби потрапити на телевізійні шоу, розповідає Мирослава Гонгадзе. Повітряна куля, за якою полювали телеканали та поліція, здулась як мильна бульбашка. А батьки, яких зараз підозрюють у навмисному розпалюванні скандалу, ризикують відповідати перед законом. Але це буде згодом. А поки скандал набирає обертів. Розпочався він за найкращими традиціями Голлівуду. Поліцію повідомили про те, що у гігантській надувній кулі, яку вітром віднесло у небо, може перебувати 6-річний хлопчик. Десятки офіцерів поліції та пожежників вздовж по траєкторії руху кулі були підняті по тривозі. Усі сили були кинуті на те, щоб врятувати дитину. Але, як виявилось пізніше, хлопчик ховався на горищі гаража свого будинку. І це йому порекомендували його ж батьки. Як тепер стверджує поліція, молода родина Хіні спланувала і організовувала скандальну подію декілька тижнів, щоб потрапити в ефір телевізійних шоу. Ці люди – актори. Вони познайомилися в акторській школі. Вони розіграли прекрасне шоу, а ми на нього купились. Але навряд чи громадськість би швидко дізналась про те, що історія з хлопчиком та надувною кулею є спланованою, якби не сам 6-річний герой шоу. У той час, як його батьки та старші брати розповідали, як важко вони переживали його пошуки, сам хлопчик у прямому ефірі випадково зізнався, що все було організовано для телевізійних камер. Ми це зробили для шоу. Тепер батькам не до сміху. Поліція готує проти них звинувачення, але, схоже, вони добились свого. Подія має шанс увійти в історію американських медіа як найбільший курйоз року. Родина, можливо, таки отримає пропозицію на зйомки власного реаліті-шоу. А ті, хто хоче зберігати таємниці, отримали добрий урок. Ніколи не розповідайте дітям родинних секретів. Діти – найвідвертіші особи у світі. Борислава Гонгадзе, «Голос Америки».